Миколаєві планують створити нову комунальну установу історико-культурний музей. У Миколаєві триває чемпіонат України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 15 років. Цього разу мірялись силою хлопці. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. Доброго ранку! У Миколаєві планують створити нову комунальну установу історико-культурний музей. Такі плани виношує міське управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Наразі вже підготовлений проєкт відповідного рішення. Документ вчора, 10 жовтня, обговорили під час засідання комісії міської ради з питань економічної та інвестиційної політики, планування бюджету, фінансів і соціально-економічного розвитку. І до спортивних подій. У Миколаєві триває чемпіонат України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 15 років. У фізкультурно-оздоровчому комплексі розпочались змагання юнаків. У другий змагальний день на майданчик вийшли юнаки. У категорії до 45 кілограмів свої сили випробовували 18 спортсменів від 13 до 15 років. Основна боротьба за призові місця розгорнулася між п'ятьма спортсменами. Але двоє представників Дніпропетровщини не зуміли потрапити до чільної трійки. Іван Латинін не підняв 65-кілограмову вагу, а Ярослав Степаненко не впорався зі штангою на 76 кілограмів. П'ятнадцятирічний Андрій Ревко взяв участь у змаганнях такого рівня у четверте. Представник Чернігівщини сьогодні зумів піднятися на третє місце п'єдесталу пошани. У мене сьогодні все вийшло, хоча я не думав, що в мене все вийде. Треба більше тренуватися. За перше місце боролися два представники Луганська. Менш досвідчений Ілля Заліпський це протистояння програв. Але 13-річний спортсмен каже, зараз друге місце для нього – максимальний успіх. Я на перше місце не претендував. Я, звичайно, задоволений. Я на перше місце не претендував, не очікував, тому що Микита, він зі мною тренується. Він більше завжди робить. Найсильнішим атлетом цієї вагової категорії став Микита Абакін. Максимальна вага, яку підняв за один підхід луганчанин – 79 кілограмів, а у комплексі – 142. Впечатлення в мене дуже хороші, прям, знаєте, так енергія по всьому тілу. Враження у мене хороші. Прямо, знаєте, енергія по всьому тілу. Я хочу привітати свого першого тренера Гребенюка. Гребенюк Віталій Тимофійович. Він дав мені життя у спорті. Тепер спорт – це моє життя. Він показав найкращі свої результати, які до цього піднімав на змагання. При тому, що в нас є рамки вагових категорій. Йому потрібно було перед цими змаганнями зігнати 4 кілограми вісу. І після цього, незважаючи на згонку, він виконав всі спроби і отримав перемогу. Чемпіонат України триває. Третій змагальний день включатиме в себе виступи і юнаків, і дівчат. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.